Пане Дмитре, про ситуацію на напрямку Авдіївському хочу поговорити. Розумію, пекло справжнє відбувається там. Принаймні, військові, які доєднуються також до нашого етеру, кажуть про те, що ворог намагається лізти просто з усіх щілин. Досить активний, але є інформація про те, що зараз певне загострення відбувається на північному фланзі від міста. Чи можете спростувати або підтвердити, яку наступальну тактику застосовує наш ворог? Насправді ситуація дуже складна, напружена, і вона не стає легшою, тому що зараз ворог атакує, прагне з усіх сил оточити Авдіївку, в тому числі і на північному флангу, там де знаходиться наша 47-ма окрема механізована бригада. Насправді зараз застосовується знову ворогом техніка броньована, і буквально за цю добу було нашими військовими знищено 4 БМП ворожих та 1 танк. Тобто знову вони тактику малих піхотних груп чергують з застосуванням важкої техніки. Це доволі тривожна ситуація, і погодні умови також не сприяють комфортному світовідчуттю, так би мовити, тому що постійно знаходяться в напрузі, постійно нервовий стан у бійців, постійно очікують атак, тому що атаки накочуються хвилями. Також працює без перерви практично ворожа артилерія і авіація. Каби також знову почали летіти на місто після невеличкої паузи. То можемо сказати, що дещо стримувала погода у застосуванні і важкої бронетехніки, і, зокрема, і авіації ворога. А тепер дещо змінилась ситуація? В останні дні трошечки приморозило, і, вочевидь, ґрунт став більш зручним для того, аби пересуватися технікою. Це впливає. Ну, якщо говорити про застосування, наприклад, дронів, то тут ситуація неоднозначна, адже хмарне небо, вітер, це все разом з дощем, який часто змінюється мокрим снігом, ну, це не дуже сприяє, скажімо так, роботі безпілотників. Водночас є можливість і їх використовувати, застосовувати їх просто ну трохи рідше, ніж в ясний такий погожий день. Чи можна, пане Дмитро, в принципі проводити якісь аналізи і порівнювати інтенсивність бойових дій на півночі від міста і на півдні від міста? І, в принципі, як вважають зараз росіяни, де ключ від Авдіївки? Все-таки в охопленні чи в заході через промзону, зокрема? Та? І як можна оцінити оці якісь фанатичні втрати, які вони там несуть? Ну і все одно пруть, все одно лізуть з усіх боків. Це дедлайни, це неадекватність якась, це ну, якісь цілі, можливо, які нам ще невідомі. Втрати вони дійсно несуть шалені, просто такі, але не припиняють атакувати. Знову ж таки, ну не зовсім коректно буде з мого боку аналізувати ситуацію на півдні, тому що все-таки наша бригада веде бойові дії передусім на північному фланзі Авдіївки. Це ну, загально відома інформація, її можна озвучувати. Але, вочевидь, вони чергують атаки і намагаються намазати слабкі місця. У них є ціль, є задача. Вони прагнуть оточити Авдіївку і сподіваються це зробити якомога швидше. Ми, в свою чергу, цього зробити не даємо. І от ті одиниці знищеної техніки, десятки і сотні щоденно знищених окупантів, власне кажучи, це і доводять. Тому що все-таки Авдіївка є доволі міцним укріпленим районом, і там є де ховатися, є де захищатися, є де вибудовувати оборону якісну і ефективну, яка дозволяє знищувати окупантів кілька разів більше, ніж, наприклад, втрати несемо ми. Пане Дмитре, а коли говорити про хто представлений в їхньому угрупованні зараз, чи треба говорити вже про те, що там збірна солянка? Тому що я вже чула, що там і кадирівці, і кадрові військові, і ті, хто там в цім ясні штурми так звані йдуть, люди з оцих умовних шторм, загонів шторм. А ким представлене сьогодні те угрупування, яке навпроти вас? Є там і «Шторм-Зет», згаданий вами вже, є і спецпризначенці, є і, звичайно, мобілізовані, які пройшли певну підготовку. Тобто немає таких людей, яких от призвали і на третій день кинули в атаку. Всі вони більш-менш підготовлені, навчені і таким чином небезпечні. Ще ми не раз вже зазначали, і дані розвідки наші свідчили, що трапляються там люди, які йдуть в атаку під дію психотропних речовин. І таким чином не зовсім адекватно сприймають реальність. І
не відчувають страху як такого. Тобто біля них вибухають міни, вони собі йдуть у повний зріст, навіть не присідаючи. Тобто і полонені наші, полонені тих, яких брали в полон наші військові, мається на увазі, вони теж це підтверджували. Тобто, знову ж таки, ворог непростий, ворог впертий, ворог такий, який хоче все-таки свою мету так чи інакше реалізувати. З іншого боку, ну і селище Степове, і коксохімічний завод, там, де є наші військовослужбовці, вони захищені і біля стін коксохіму, власне кажучи, і зупиняються їхні атаки. Ну, от я не раз зустрічала такі дописи про те, що росіяни думають, що саме через що коксохім це ключ до Авдіївки, да? Що от вони надзвичайно, звичайно, мріють його захопити, тому що вважають, що це фактично відкриє їм ворота у місто. А оборона Авдіївки, вона, в принципі, вибудовувалася далеко не один рік і навіть не п'ять. А наскільки оті поставлені Путіним ворогу дедлайни до 14 грудня, для них обернуться ще більшими втратами, та у контексті того, що це майже неможливо за кілька днів зробити? Треба розуміти, що зараз ми маємо справу з, напевно, найбільш непередбачуваною війною, яка може бути в нашому столітті, принаймні, не будемо там заходити далеко в історію. Так же сталося, що дії ворога чергуються тактично з атаками, застосуванням різної зброї. Тому якихось прогнозів робити не хочеться. Я скажу так, що наші військові, з якими я спілкувався, хлопці, які безпосередньо тримають в тому числі оборону в Степовому, так, я приїжджав, говорив з ними, було відчуття, що вони готові триматися і налаштовані, знаєте, от по-бойовому, рішуче, з такою здоровою, такою чесною, справжньою чоловічою злістю. В наших підрозділах є представниці прекрасної статі, є жінки, звісно ж, але це така фігура мови. Звісно ж, ми шануємо всіх, хто захищає Україну, незалежно від статевої приналежності, одразу ж це зазначу. Тобто не просто, але ситуація керована і ситуація контрольована. Навіть в такій ситуації ми отримуємо інформацію, що вдається контратакувати подекуди, зокрема, я так розумію, біля того ж Степового. Саме так. Там така ділянка, де можна проводити контратаки, і частина території, яка є фактично сірою зоною, є територією зіткнення, власне кажучи, їхніх підрозділів, які йдуть в атаку, і наших, які ходять в контратаки, які проводять ті чи інші розвідувальні дії. Тому так, вдається відбивати невеличкі території, але знову ж таки йдеться про просування в той чи в інший бік, буквально там на кількасот метрів. За великим рахунком можна сміливо говорити, що лінія фронту дійсно дихає, вона рухається туди-сюди, але суттєво не змінюється принципово так. Пане Дмитре, ще буквально одне коротко. Ви говорили трохи про полонених. А які тенденції? Чи є прецеденти, коли вони намагаються самі вийти на зв'язок, розуміючи, що фактично здатися в український полон – це єдина можливість вижити? Останнім часом таких випадків небагато, але вони траплялися. Скажімо так, на Запорізькому напрямку, коли наша бригада проводила наступальні дії влітку, таких епізодів було значно більше. Шкода. Хотілося б, щоб вони, безумовно, це зрозуміли. Я вам дякую щиро, пане Дмитро, за розмову, що ви доєдналися, за те, що робите, величезна подяка. Дмитро Лазуткін, керівник служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади, був з нами на зв'язку. Спасибі.